Power Delivery 3.1. 27 тисяч мА, при тому, що 140 Вт на один порт видає і заряджається також зі швидкістю 140 Вт. Про що це? Це про Powerbank. Про Powerbank для блекаутів, який швидко заряджається, швидко розряджає, не швидко розряджається, а багато видає ємності батареї і ватт-годин, скажімо так, на 100 ватт-годин, до речі. І це в нас не Югрін, як багато хто подумав, це Esager 140 Вт. Це прямий конкурент, і зараз він виходить вже у топи з алюмінієвим корпусом, з нормальною реалізацією. І я б ставив би його вже там десь у ланку біля югрінів нексодових, яких зарядників, але й коштує він трохи дешевше, ніж такі рішення від Югрін. І давайте так, сьогодні ми перевіримо його чесність, сьогодні ми перевіримо його потужність, перевіримо його протоколи швидкої зарядки, подивимось, скільки коштує і де продається. Купували ми на AliExpress, посилання на перевіреного продавця у опису під цим відео, як і промокодики. А ви підписуйтесь, натискайте дзвоник, беріть собі чогось гаряченького попити чи поїсти і поїхали дивитися на тести. Почнемо саме з розпаковочки. Металевий красень. Ось такий. В нас є інформаційне віконце, 27 тисяч мА тут написано. Він важкенький. В нас є Type-A порт 18 Вт, є Type-C на 30 і Type-C на 140 Вт, який є сумісно і самою зарядкою. Через нього заряджається. В нас є інформаційне віконечко, де ми бачимо, як усі три порти і потужність цих портів. Давайте, ось так, мабуть, відніж буде. Зараз лисичка нам виправить. Ось так видніш буде. Є інформаційне віконце, де ми можемо побачити, скільки в нас залишилось, скільки в нас циклів заряду, розряду, до речі, температура, і можна поставити Screen Display Time, скільки він буде світитися, наскільки вистачить нам цього павербенку. І це вже прям, ви знаєте, нереально прикольно зробили, бо ви бачите, скільки циклів заряду, розряду є. І купити, наприклад, тут якусь підробку вже достатньо важко. Коштує він 72 бакси на AliExpress, і відразу вони тут заявляють багато чого. А я вам відразу кажу. 27 тисяч мА, це вони розраховують на 3,7 вольт. Далі в нас, реальну ємність ми розрахуємо. Далі вони пишуть про Fast Charging і саме про Power Delivery 3.1, SCP, FCP і PPS. Це означає, що тут багатофункціональна зарядка з дуже багатьма стандартами швидкої зарядки, які ми зараз будемо перевіряти. Оцей екранчик, звісно, показує, що він такий яскравий, але ні, ми бачили вже на оригінальних відео, що він не такий яскравий, як хотілося б. Звісно, маркетинг ніхто не відміняв, вони дуже багато показують, як і хто може заряджатися швидесенько. І скільки разів, але нас це не хвилює, бо ми розраховуємо, це мультипл зарядка, бо ми розраховуємо на те, скільки ми протестували. І перше, з чого ми починаємо, це з розкладу заряджання. Це багатопортовому розкладу заряджання, однопортовому, бо це саме важливе, що є у зарядних пристроях і у павербенках. При зарядці з одного порту тут можна отримати на Type-C 1 140 Вт через Power Delivery 3.1, на Type-C 2 30, на Type-A 18. При двопортовій зарядці 100 плюс 30, це Type-C 1, Type-C 2. Type-C 1 плюс Type-A буде 100 плюс 18. Type-C 2 плюс Type-C 1 плюс USB-A буде тотально 140 Вт варіативно розподілятися. Type-C 1 бере зарядку 140 Вт. І давайте ми почнемо саме з того, про заявлені потужності, як ми їх перевірили. Швидкість заряджання. В мене, на жаль, не було під рукою Power Delivery 3.1, але на PD 3.0 100 Вт спокійно він заряджався, трохи милить, бо екранчик, чесно кажучи, пікселізується і не фокусується. А тепер ви бачите, що в нас є тут під'єднано 28 вольт зараз стоїть. Бачите, ми даємо навантаження. І зараз ми побачимо, скільки ми отримуємо. Ви відразу можете бачити і у віконечку самого павербенка, і, звісно, у віконечку нашого тестера. 140 Вт спокійно тягає, навіть більше. 141-142.
141, 142 реальних, які він віддає. До речі, у віконечку він дає, ну тут ми знизили, він дає трохи менше, на 2 Вт. Так, Type-C 2, давайте вмикаємо 12 вольт, досягнемо 30 Вт. Давайте 24, 28, 32 навіть він тягне без просадки. Спокійно тягає, 12,2 вольти тримає. Так, це чесний павербенк за своєю потужністю розрядки. Тепер перевіряємо Type-A. Давайте подивимось, скільки ми отримали. Заявлено 18, але ми вже 22 отримали. 22 отримали, 22, 23 вольти, 23 вати він спокійно тягає потужності до просадки. Давайте, 24, 26 він вже просаджується, 23, 24 вати. 24. Тримає спокійно 24 Вт. 26 на просадку йде. Тобто тут ми бачимо, що вони дали нам чесні показники. В нас є тут захист. Дійсно є захист. Вона побудована, павербанк побудований таким чином, що в ньому є спеціальні чіпи, які постійно моніторять стан цього павербенку і захищають від овервольтажа, ампеража, від короткого замикання, від глибинного розряду, від перезаряду, від перегріву. Коротше, нормально зроблена і охолодження до того ж, бо вони дійсно зробили нормальний корпус алюмінієвий. І відводять, якщо ви будете відчувати на ньому тепло, це означає лише одне, що воно нормально відводить тепло. Це правильно зроблено. Тут вони показують, вони говорять про подорожі. Ну, про подорожі вони мають на увазі, що цей павербенк сертифікований для перевозки у літачках. Так, до 100 Вт-годин можна спокійно перевозити павербенки. Більше 100 Вт-годин, це мається на увазі на цивільній авіації, бо більше 100 Вт-годин – це тільки транспортна авіація, спеціалізована, і більше нічого ви не зробите. Тобто про мультиплікативні протоколи вони тут дуже багато чого розповідають, а от що в нас насправді є по протоколах? По протоколах швидкої зарядки трохи милити буде, чесно кажучи, не фокусується камера. Давайте подивимось перший порт Type-C. Ми бачимо вже Quick Charge 3+, це до 12 вольт, Quick Charge 2, 3, FCP, SCP, AFC, давайте, до 12 вольт FCP, SCP 25 Вт, як воно милить. Так, AFC до 12 вольт. Давайте чекаємо на Power Delivery. Так, Power Delivery 3.1, давайте так. 140 Вт, ЄПР, АВС, ППС і Quick Charge 5. Це дуже важливий момент. І бачимо, що є 28 вольт 5 ампер, через АВС від 15 до 28, 140 Вт. Є ППС від 3,30 до 21 вольту 3 ампер. І, в принципі, це дуже-дуже класний порт. По другому порту чекаємо. Quick Charge 3 12 вольт, FCP 12, AFC 9, SFCP є. І далі, що в нас ще тут є? Power Delivery мене цікавить. Power Delivery 3.0, 30 Вт, PPS Quick Charge 4+. В протоколах Type-A ми бачимо, що в нас є Quick Charge 2, 3, 12 вольт, Samsung HFC FCP. Ну, бачите, воно гасне, не вистачає живлення на Type-A, він не дає йому живлення на наднизькій напрузі. Але що ж в нас по ємності? В нас є ось такий калькулятор ємності. В мене тут вже вбиті показники, і зараз я покажу, як ми їх отримали. Ну, заявлено міліампер годин 27 тисяч, заявлено ватт-годин 99,9 ватт-годин, це основний показник. Зарядка ватт-годин він віддав 77, і давайте я вам відразу покажу. Після зарядки, коли ми його зарядили, в нас 0 на самому заряднику, і дивимось, що в нас вийшло. От, будь ласка, 77,204 тисячних ватт-годин від 100 до 0. Отаким чином ми його розряджали досить довго. Ми давали через навантажувач, просто розряджали і дивилися, скільки ватт-годин візьме. Віддасть, точніше. Також ми перевірили його на зарядку. От ми бачимо, зараз він в нас повністю пустий. Давайте вмикаємо. Зараз він стартує. Дивіться, пішла у нас зарядка, до 100 Вт пішла. І ось він нульовий повністю, пішло заряджання зі швидкістю 94 Вт, з потужністю.
А результат заряду в нас 108,933 Вт-годин до 100%. Що ми і вбили. І коли ми натискаємо розрахувати, ми бачимо, що це чесний павербенк. Ну, якщо б тут було, наприклад, там 60, то вже б були б моменти, що він не чесний. Тут мається на увазі, чому чесний? Бо, ну, давайте 77, це вже, бачите, чесний. Навіть 70 це було нечесний. В нас тут є реальна ємність на 3,7 вольта розрахована, це 20811 мАч. Це нормально, все в нас конверсується, бо самі ячейки, вони 3,7 вольта. На ККД розряду в нас йде 77,1%, на ККД заряду в нас йде 91,7%. До речі, середній ККД в нас, коефіцієнт корисної дії, 84,4%. Це дуже гарний процент, це дуже гарний відсоток, бо зазвичай до 20% рахується більш-менш там 15-16, це вже нормальний. Тут в нас вийшло до 25% допустима норма ККД розряду йде, а на ККД заряду не більше, ніж там 15%. Це ми так рахуємо для себе. Ну, середній 84,4. Це чесний павербенк з заявленими ватт-годинами. Тобто, коли ви заряджаєте чи розряджаєте, люди, які знають, що є ще на конверсію в нас втрати, є в нас втрату на тепло, яке він виділяє, і виходить певний ККД розряду і заряду. В нас цей павербенк повністю чесний. Ми це підтверджуємо. Купляти чи ні, це справа ваша. У опису під цим відео буде не тільки цей павербенк, а ще там югріни. Це ті, які ми вважаємо дійсно чесними, класними павербенками. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.